Далее, до подій на сході країни. 129 обстрілів за добу, з них майже півсотні нічних атак. Офіційно це все ще перемир'я. Терористи б'ють по українських позиціях із важкого озброєння. Напередодні в Станиці Луганській снайпер застрелив сержанта батальйону «Львів». Під вогнем Станиця і сьогодні зранку жертв немає, повідомляють у Луганській обладміністрації. Як нам повідомили в штабі АТО, за кілька годин в районі Донецького аеропорту має відбутися зустріч контактної групи за участі представників українських та російських військовиків, а також місії ОБСЄ. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі складна. З вечора противник переніс вогонь на луганський напрямок у райони населених пунктів Кряківка, Верхня, Вільхова, Трьохізбинка, Кримське та Станиця Луганська. Розпочинаючи з 19 години вчорашнього вечора по цим населеним пунктам, бойовики нанесли 13 ударів з реактивних систем залпового вогню «Град». Разом з тим бандформування продовжували поливати з реактивних систем залпового вогню позиції наших сил поблизу Донецького литовища.